З 9 грудня у Хмельницькому працює консультаційний центр Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Яка інформація надається консультативним центром? Хто може її отримати та як це зробити? Розпитаємо у Оксани Кізаєвої. Вона фахівчиня регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Хмельницькій області. Вітаю вас, пані Оксано. Вітаю. Регіональне представництво займається захистом прав людини. То оцей консультаційний центр, він якось доповнює ту роботу, він якось її розширює, чи це зовсім щось інше? Розкажіть нам. Дякую за питання. Дивіться, це не щось інше. Скоріше за все, доповнює і розширює роботу регіонального представництва, тому що цей консультаційний центр було створено якраз на базі регіонального представництва. Тобто наші працівники нашого регіонального представництва, в тому числі, є і консультантами в межах роботи консультаційного центру. У співпраці з різними міністерствами, відомствами, партнерськими організаціями було створено платформу «Діти війни». Це онлайн-платформа, яка була створена і запрацювала в серпні цього року. І оскільки вона працює в онлайн-форматі, то виявилась потреба щодо консультування тих людей, які мають потребу в саме наданні послуг і відповідних подань заяв на дану платформу і так далі. 9 грудня до Дня прав людини такі два консультаційні центри регіональні запрацювали в місті Хмельницькому і в місті Львові. Хто може звернутися? Чи існує якась територіальна прив'язка до цих послуг? Гаряча лінія консультаційного центру, вона працює по всій території України. Звернутися можуть всі, де б вони не знаходилися. Наш консультаційний центр відкритий в місті Хмельницькому і працює за адресою місця розташування нашого регіонального представництва уповноваженого, вулиця Свободи, 70, офіс 104. До нас можуть звернутися хмельничани, жителі міста або ті люди, які були вимушені переміщені і наразі також мешкають і проживають на території Хмельниччини, Хмельницької області. З яких питань можуть бути надані консультації і, можливо, крім консультацій, щось таке ви допомагаєте вирішувати якісь питання? Робота консультаційного центру націлена на надання допомоги і консультацій щодо вирішення тих проблемних питань, які виникають щодо забезпечення прав дитини в умовах війни. Ми знаємо, що з початку військової агресії Російської Федерації діти і сім'ї з дітьми потрапляють і, на жаль, продовжують потрапляти в ситуації, які загрожують їх і життю, і здоров'ю. Є депортовані діти, є діти зникли безвісти, діти, відносно яких вчинені військові злочини і так далі. Саме на такі випадки і націлена робота консультаційного центру. Тобто звернення стосуються надання консультацій щодо алгоритму пошуку дитини, да? Щодо того, яким чином і як звернутися, як заповнити звернення на порталі «Діти війни» щодо розшуку дитини. Також на порталі можна подати і оформити звернення, якщо вам відома інформація про місце знаходження дитини, яка, можливо, розшукується, тому що ця інформація є досить важливою. Велика кількість звернень надходить також і щодо легалізації свідоцтва про народження дитини, яке було отримано на території, яка була тимчасово окупована. Або взагалі оформлення свідоцтва про народження дитини, якщо його не було видано на тій території. Так само щодо розшуку і встановлення контакту з дитиною, коли вона була вивезена одним з батьків за межі України. В умовах війни, да, дозвіл іншого з батьків не потрібний був, і мати, наприклад, мала можливість самостійного вивозу дитини. Також і щодо отримання консультацій, щодо отримання необхідної гуманітарної допомоги, юридичні питання, які виникають відповідно в процесі.
Певно, є юридичні питання, які потребують широкого такого освітлення, можливо, більш поглиблених юридичних знань. На базі нашого консультаційного центру ми тільки відкрилися 9 грудня, і одразу ми вже налаштовували співпрацю з органами місцевої влади, органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями, які працюють на Хмельниччині. Після відкриття одразу було проведено круглий стіл, на якому були присутні представники і Хмельницької області, обласної військової адміністрації, а також представники органів влади за певними напрямками. Взагалі, консультаційний центр і має основних таких ключових партнерів. Серед них є Національна поліція України і, відповідно, Офіс Генерального прокурора України, і Державна міграційна служба, консультаційний центр з надання безоплатної правової допомоги, і об'єднаний центр з пошуку та звільнення полонених СБУ, і Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, і так далі. Тобто перелік основних партнерів зазначеного центру є значним, тому що мета і суть роботи консультаційного центру – це якраз є взаємодія і акумуляція зусиль всіх органів державної влади для того, щоб максимально ефективно, швидко вирішити те проблемне питання, яке виникає в умовах війни. Платформа «Діти війни», там є, надається певна статистика. Туди потрапляє інформація від тих партнерів, від поліції, певно, СБУ. Чи надходить туди інформація від консультаційних центрів? І як вона туди потрапляє, зрештою? Так, дійсно, інформація кожного дня оновлюється. І кожний, хто з глядачів зможе зайти на цей портал, він побачить, що є інформація щодо тих кількості дітей, які загинули, які поранені, які зникли. От, і дуже прикро, коли ця інформація оновлюється в бік збільшення, і, на жаль, це продовжується. Також є і інформація, скільки дітей було знайдено і, відповідно, повернуто. І от позитивний випадок нещодавно, буквально декілька днів в тому, якщо була цифра, що повернуто було 119 діток, то наразі вже ця цифра збільшилася і повернуто на сьогоднішній день відповідно 122 дитини. Нещодавно був випадок, і про це є публікація, і прес-реліз, і на сайті Уповноваженого з прав людини щодо повернення 3 дітей, яких було депортовано ще в серпні місяці, і вони перебували на території підконтрольної Російської Федерації, їх вдалося повернути. Але, на жаль, є і інша, не така втішна статистика. Можете назвати ці цифри? Як вони змінюються? Ну, якщо порівняти на кінець листопада, да, так, 20 числа листопада загинуло, згідно даних платформи «Діти війни», 440 дітей. На сьогоднішній день ця цифра, на жаль, 450 дітей. І це офіційна інформація. Ми розуміємо, що, можливо, ця цифра є і більшою, і, напевно, однак, да, офіційна інформація з приводу підтверджена, да, відповідно до даних, які володіє Офіс Генерального прокурора. Щодо поранених, на кінець листопада 749 дітей, наразі 864. Тобто ми бачимо, що... Теж збільшилась кількість. Яка доля подана заявка, як належить? Правильно вона подана з допомогою консультаційного центру фахівців ваших. А як далі відслідковувати тим, хто зацікавлений у вирішенні цих дуже важливих питань? Як відслідкувати розвиток подій? Робота консультаційного центру якраз направлена на те, щоб надати допомогу і сприяння як в поданні відповідного звернення через платформу, так і супровід, і підтримка в подальшому, да, щодо подальших дій. І потім можна звертатися, так? Так, звичайно. Тобто відбувається також і підтримка, і супровід розгляду зазначеного звернення в подальшому. Дивлячись, яке звернення подається, відповідно, ми так само сприяємо в його подальшому розгляду, надаємо інформацію людині щодо того чи іншого етапу, да, якщо необхідно, в декілька етапів, щодо відповідно стану розгляду на даний час, які дії необхідно вживати далі, тобто повністю алгоритм дій з метою сприяння в вирішенні, позитивного вирішення даного питання, да, і в його подальшому просуванні. І уже на завершення нашої розмови, так, скажіть, хто може подати, якщо
це питання стосується розшуку дитини, чи це тільки батьки і родичі, чи знайомі також можуть подати документи, ну, дані якісь, якщо зацікавлена людина. Хто може подавати документи, звертатися за консультаціями? Якогось певного обмеження немає, тобто звернутися може будь-хто за консультацією. Ми працюємо, відповідно, у двох форматах. Це є через гарячу телефонну лінію, так, тобто телефоном можна звернутися до нас, а також шляхом особистого прийому. Можуть звернутися як батьки, законні представники, так і інші особи. Немає такого виключного. Да. Тим паче, я говорила, якщо ви володієте інформацією щодо дитини, яку ймовірно розшукують, чи навіть, ну, у вас є якісь певні сумніви з цього приводу, але краще звернутися для того, щоб ця інформація, можливо, вона буде корисною при подальших розгляді і пошуку дитини, і, можливо, саме ця ваша інформація врятує долю дитини.